Іран не має наміру укладати нову ядерну угоду та критикує Європу за запуск механізму врегулювання суперечок у рамках цього договору. Утім, Велика Британія, Франція та Німеччина відступати не планують. Вони хочуть унеможливити отримання Тегераном ядерної зброї. Про все докладно розкаже Світлана Чернецька. Іранські ядерні технології знову в центрі світової уваги. Країна відмовилася від усіх обмежень щодо виробництва збагаченого урану. А це означає, що Тегеран знову на шляху до отримання ядерної зброї. Європа ж має твердий намір не допустити цього. Ми запускаємо механізм урегулювання суперечок, оскільки Іран порушив мету ядерної угоди. Ми робимо це, щоб змусити цю країну повернутися до певного виконання погоджених умов. І закликаємо Іран врятувати угоду і використати цей момент як нагоду запевнити світ, що їхні ядерні наміри виключно мирні. Велика Британія, Франція та Німеччина зробили кардинальний крок, адже запуск механізму урегулювання суперечок найімовірніше призведе до поховання ядерної угоди з Іраном. Її погодили 2015-го. В обмін на скасування економічних санкцій Тегеран погодився обмежити свою ядерну програму і надав міжнародним експертам допуск до своїх ядерних об'єктів. Ми переконані, що досягти компромісу можливо. Ми не можемо просто сидіти і спостерігати, як Іран заявляє, що не виконуватиме своїх зобов'язань, тож змушені діяти. Загалом на розв'язання проблеми відведено трохи більш ніж місяць. Цим опікується спільна комісія, до якої входить європейська трійка, ЄС, Росія, Китай та Іран. Втім, Тегеран вважає звинувачення на свою адресу юридично необґрунтованими і закликає не знецінювати нинішньої угоди. Це найкраща ядерна угода за тривалий період часу. Я кажу це з усією скромністю, адже причетний до її укладання. Це справді одне з небагатьох вагомих досягнень багатосторонньої дипломатії. Тегеран почав порушувати умови домовленості ще півтора року тому, коли США вийшли з угоди. А після вбивства Сполученими Штатами іранського генерала Сулеймані на початку місяця фактично відмовився від усіх зобов'язань. Тепер Європа дедалі більше схиляється до можливості укладення нової ядерної угоди з ініціативи Сполучених Штатів. Наразі невідомі жодні деталі нової ядерної домовленості, яку готують у Вашингтоні. Утім, уже зрозуміло, документ буде набагато жорсткішим. Він абсолютно унеможливить отримання Іраном ядерної зброї та серйозно обмежить його ракетні програми. Тож шанси, що Тегеран погодиться на такі умови, мізерні. А отже, протистояння триватиме й далі. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».